Итак, всем привет, с вами Дэдшот. Сегодня записываем видео по Бравл Старс, открытие боксов. Мы тут завалялись трохи, решил снять. Двух не хватает бравлеров, и недавно два гаджета выпало. Надеюсь, хоть один мне выпадет бравлер. Ну, гаджет то по-любому має выпасти. Так, зараз глянем на шанс. Ага. Ну, в принципе, вы тут сами все бачите. Думаю, гаджет мені один сьогодні випаде, але на бравлера ще надія не угасла. В цьому сезоні я дійшов до 30-го уровня. О, давайте кристал зараз заберу. І хочу ще випити база. Бравл пас я не купляв, 48 сундуків є. Можна приступити. Та ну, перший гаджет, ну хоч не з чим, сьогодні вийду, хоч щось випало. А, та дайте мені вже хоч когось з бравлерів. Ну гаджет це теж нічого. В цьому сезоні сундуки закінчились, але нічого, не очаємося. Надіюсь, хоч в следующому випаде щось. Цього сезону Brawl Pass нічого не випало, але є ще сундук в награді Путі к славі. Надіюсь, випаде бравлер. Давай, не підводи. Блін, ну якесь так собі, якщо чесно. Остались очки сили. Але я їх буду забирати, коли мені вже хтось випаде, тому що всі все одно на максимум прокачені. А зараз можемо подивитися, що... Ну і ладно, я це оставлю. Подивимося зараз шанс, який після боксів остався. Це і угорел, і угорає. Так, 0-3, 0-2. Ну, в принципі, нормальний. Як для того, щоб нічого не випало. Ну, а зараз я маю з вами прощатися. Пацани, дякую, що додивились до кінця. Придурок.